Территория завода «Азовсталь» полностью освобождена. Ну что, все боевики теперь там, где и должны быть, то есть в плену. Відео, яке ви зараз побачите, мало вийти першим на нашому каналі. Це відео про захисників, це відео про сталевих людей, це відео про військових, які перетягнули на себе дуже великий контингент сил противника, в тому числі з Київської області. Ми постійно знайомились з новими героями, учасниками бойових дій в Маріуполі. Таким чином вирішили випустити не одне відео, а цілу серію відео. В серії цих відео прийматимуть участь бійці полку, а нині бригади Азов, бійці морської піхоти та пілоти гелікоптерів, які літали на Азовсталь, для того, щоб допомогти військовим, які вже були в оточенні, та забрати поранених. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, робіть репости, коментуйте, критикуйте і бажаємо вам приємного перегляду. А ви готували оборону міста Маріуполь взагалі? Так, я можу сказати саме за свій підрозділ, за Азов, тобто за свій батальйон. Ми там планували, хто що буде робити, у кого буде які посади, там перевірка зброї, перевірка амуніції. Ну, 23 лютого був наказ прибути на ППД. Вони йшли з трьох сторін, тобто це напрямок Донецька, напрямок Мангуша і напрямок, ну, саме Донецька з окупованої території і з напрямку Волновахи. Тобто, ну, десь 1500, може, більше було. Тобто на момент вторгнення, я так розумію, наші сили були плюс-мінус однакові, чи все-таки ні? Нас було менше. Нас було трішки менше, і саме головне те, що у нас не було можливості ротації. Війна нон-стопом, війна 24/7, 24/7 тебе бомблять, 24/7 тебе питаються штурмувати і подібне. Чи були ви готові до такого масштабного зіткнення з Російською Федерацією? Так, Азов з свого створення, якщо подивитись там якісь матеріали, якісь відео, Азов казав, що війна не закінчиться на Сході, те, що ворог він не зупиниться на Донецьку і буде йти далі. Мені цікаво ідеологічно, чим Азов відрізняється від інших військових частин, підрозділів? Азов завжди славився не кількістю, а якістю. Твоє життя ну, не коштує тих там 100 тисяч, які там приходять і подібне, але твоє життя коштує українській нації. Ми завжди тренувалися не для галочки, не для того, щоб записати в журнал, там, типу, я провів заняття таке-таке, а саме для того, щоб отримати навичок. Знімаєш на відео? Снимаю. На відео? На видео. Щоб танчик твой так не работает. Вот. Вот это нахуй война, блядь. Блядь, Маріуполь буде наш. Ви готувались, ви знали, але ну як до такого масштабу можна було підготуватись і оборона міста? Тобто ж більшу кількість часу в Маріуполі це були міські бої. Тобто на околицях, я так розумію, наші сили дуже швидко потиснили і всі перебазувались безпосередньо вже в місто. Ну, все це настільки умовно, бо оборона Маріуполя тривала 86 днів. Якщо взяти, 86 днів, це не дуже багато. Потрібно як? Потрібно, щоб вони прорвались на одному із секторів, інший сектор бере оборону того сектора, і вже кількість людей зменшується на позиціях, на напрямках. Яка загальна кількість наших військових приймали участь в боях за Маріуполь? І
Що за підрозділи, можливо, окрім Азову? Хто з вами був, хто до вас примкнув? Дуже багато різних підрозділів. Точну кількість, я не знаю, може хтось інший. Підрозділи різні: від Національної гвардії до прикордонників. Те, що здивувало, да, дійсно дуже багато місцевого населення Маріуполя пішло в ТРО, так зване ТРО. Також в Маріуполі було дуже багато людей ходили по частинам, записувалось в мобілізаційні роти. Тобто то саме Національну гвардію приходили, штурмували в плані того, що готов воювати, дайте мені зброю, я готов обороняти своє. Були прикордонники різних загонів, тобто Донецького, Маріупольського, Новоялта, Старого Криму. Наші відходили в Маріуполь. Маріуполь це ставався одним із місців, скажімо так, українського супротиву на Донбасі. А скажи, будь ласка, можливо, в тебе є досвід? В тебе були ТРОшники? Ти працював з ТРОшниками? Так, в мене в групі в суміжних силах були 2 ТРОшника. Хлопці, на жаль, загинули, але воювали дуже добре. Оборона Мариуполя. Зушка прикрыть. Ебашим там пидорасы. Мои орлы, блядь, стоят. Блядь, погранцы, сука, нихуя не умеют, нихуя не знают. Но орлы мои. Там мобілізовані, там з ДНР, там і подібних бандформірувань. Вони воюють, мені здається, на вдачу. Але регуляри воюють, як їх навчали їх по їхньому, це устав, часть 3. Що, до речі, також бажано людині прочитати, щоб знати, як буде працювати супротивник. Але мені запам'яталась одна історія. Попали ми в перестрілку, нас затиснули в будинку. Вийти всій групі не можна було, бо вогонь не був би такий інтенсивний. Вони розуміли, що вони виходять, нас закрили 2 сторон, то не дуже багато потрібно розуму, щоб зрозуміти, як би ми виходили. І починали би туди крити АГС, підствольниками і подібним озброєнням. І ми з ним вирішили, наша група далі вела бій, ми з ним вирішили, ми виповзли, виповзли поміж них, тобто оползли їх, зайшли до них в тил і запустили 2 сигнальні ракети. Тобто було у них умовна позначка, це також По статуту. Дізналися те, що 1 сигнальна ракета – це початок операції, 2 – кінець операції, штурму. Запустили, в мене був СПШ, це, хто не знає, там сигнальний пістолет, радянського производства, але він працює, і добре. Запустили 2 ракети, спрятались в люку і чекали, коли вони відступлять. І вони відступили. За що я кажу? Потрібно знати, як працює супротивник. Ця наволоч, вона воює завжди. Вона воювала там, що Сирія, що Чечня і подібне. Тобто в неї дуже багато воїн. А скажи ще, будь ласка, таке питання до честі. Ти взагалі спілкувався з живим руським? З одним офіцером спецпідрозділу. Так, в нього було честь. Тобто я забирав тіла своїх 2 ТРОшників, які, на жаль, загинули. Він вийшов на мене по радійки, тоді по зв'язку 36-ї бригади, у нього була радійка 36-ї бригади. В нього були тоді втрати з особового складу, і він вийшов на мене по радійки. Сказав, що там російський офіцер, сказав свій позивний, сказав свою групу, скажімо так, до якої він відносився, і сказав, що дозволь забрати тіла військовослужбовців. Плюснув, сказав, що забирай, бо дійсно людина поступала по честі. По Маріуполю, яка ціль військових нашого ворога була, щоб знищувати все місто?
просто все рівняти? Ну для чого? Чого вони боялись? Чи кого вони боялись? Я не знаю. Ну, я не можу на це повністю розказати, бо я не знаю, бо ну, для мене це. От вони вважають мене фашистом, да, але ну, для умовного фашиста це не є людяність. Ну, знищували квартали настільки просто. Там ми намагалися оказувати медичну допомогу, там ділитися їжею, той самий цигарками, бо ну, дуже багато людей палили або починали палити, бо цивільні люди були в аду. Просто. І коли там третій роддом просто знищили, коли той самий драмтеатр, там була надпись не діти, а діти, для того, щоб російський льотчик побачив це, що там знаходяться діти, що там. А авіація так низько працювала, що можна А було вона була в повній безпеці. Мгм. Тобто вона, ну, я не знаю, що відчувають. Тобто руки у них були розв'язані повністю. Я не відчуваю, що. Ну, я не знаю, що відчувають ті льотчики, бо ну, робити таке це просто це паскудство і це не є військовою честю. Тобто знищити того, хто не може тобі відповісти, це цивільне населення. Ну, для мене це було тяжко. Виїжджали, вони працювали по кожній квартирі. Вони настільки були перепугані, що думали, що ми от, в кожній квартирі ми є. То такого не було. Ну, ми знали, як мінімум, військові зі мною згодяться, є місця, де невигідно створювати якусь позицію. Воно тактично невигідно, ти просто там покладеш свій особовий склад або подібне. Їм було байдуже. Або вони не знають ту саму тактику і просто від незнання і від кількості боєприпасів вони могли це робити, ну і робили, просто знищували повністю. У мене в групі був, ну, є хлопець, він от дуже правильний, він от офіцер, да, там з 3029, і він от взірець того, який має бути офіцером. Він ідеологічний, він ну, підтягнутий фізично, він дуже розвитий військовослужбовець, він саме найголовніше, він дуже сильно людяний. І ми з ним там заходили, знаходили трупи, брали, да, ну, я це можу сказати на камеру, ну, типа, я брав речі, якісь постіль у людей для того, щоб обвертати тіла в цю постіль. Ми вночі викапували ями, не такі глибокі, як потрібно було для поховання. Ми викапували ями і клали туди. Бо ну, ми не знали, яка буде доля Маріуполя, але це людина, я не знаю, якого він віросповідання, але ну, кожна людина заслуговує на те, щоб його достойно поховали. Ці люди були ні в чому не винні і просто вони не добіжали тоді до укриття і подібне. Летіло все зверху просто настільки, там кожного там, умовних 10 хвилин щось взривало. Кожного дня. Да. Слышь, а где первый, ты говоришь, прилет? С той стороны здания. Азовсталь, бункер. Розкажи про побут, в якому ви жили, як там. Командування прийняло рішення, да, там, типу, у нас були запаси свої, все повністю, там, частина дала запаси, добрі люди, які там тримали магазини, типу, як Метро і подібне. І основні запаси були на Азовсталі. Тобто вони не стояли в одному місці. Із-за того, що русаки, у них було превосходство в авіації, тобто небо не було закрите, і вони працювали авіацією, артилерією, корабельною, вони знищували ці бункери. Просто на вдачу або, ну, я не можу сказати як. У вас не було ніякого підкріплення, вам нічого вже не було змоги не підвести, ви не мали змоги вийти, ви були в повному оточенні. Тобто, які думки в тебе були в той момент? Ну, звісно, да, там шкурні думки були, що, типу, блін, молодий такий, не хочеться помирати, там, типу, родина є, та, блін, та що за фігня. Але, ну, ти розумів, що, ну, саме це потрібно. Ну, і я зрозумів, що думки були правильні, коли ми вийшли, і дуже багато військовослужбовців кажуть, що
ми виграли найцінніше – це час. Ми притягнули на себе здорове угрупування, яке було на Київському напрямку. Ну, і плюс дуже сильно мотивував це командир підрозділу, тобто це друг Редіс, який просто ти уставший, там, замучений, раз в тиждень приходиш на бункер, щоб відписатись батькам хлопців з групи, там, типа, що вони живі, здорові, що все добре, бо батьки знали тільки 2 номери. Це номер свого сина або мій номер. І ти бачиш Ретіса, ти заряджаєшся на весь тиждень, бо ну, це дійсно командир, який я от бажаю кожному військовослужбовцю мати такого командира. Він, ну, якщо б не він, то Маріуполь би настільки довго би не простояв. 26 лютого, 10 година ранку, місто Маріуполь. Полк Азов разом з Збройними силами України, Національною гвардією та іншими силовими структурами надійно обороняє місто Маріуполь. Ми не знали, через скільки це все закінчиться. Нам потрібно було протриматися, а ну, війна – це ресурс людей, ресурс БК і ресурс продовольствия. Коли тобі не можуть це привезти в нормальному обсязі, то ну, продовольствие – це дуже Маріуполь вже важливо. з самого початку був відрізаний, скажімо так, від великої землі, тобто постачань ніяких не було, окрім тої спецоперації з гелікоптерами, так? Так, на гелікоптерах тоді дуже добре. Розкажи, як то ну, змотивувало, можливо, допомогло? Ну, я дізнався про це вже коли хлопці з гелікоптерів прилетіли, коли вже вони воювали. Ну, мені, от, ну, я не знаю, як гелікоптери взагалі з броньою, з цими хлопцями взлетіли, бо ну, для мене це просто залізні люди з залізними яйцями, бо полетіть в цей ад добровільно, просто такі, типу, полетіли в Марік, там, типу, давай, чи ні. В ці дні минулого року я був у Маріуполі. Виконував бойові завдання, полетів на гвинтокрилі на допомогу нашим побратимам. Я себе не позиціоную як якийсь там суперінструктор. Я звичайна людина, яка є бойовий досвід, я можу їм ділитися. Я знаю, що працює в бою, що не працює. Тому що дуже багато інструкторів, які там ніде не воювали, навчилися на Ютубі і потім показують речі, які не працюють. Починаємо з основного. Є різні методи, там, різні види. Хто-то одним методом холостит, хто-то другим. Я показываю, как я учился, как меня учили, и я вам так же самое буду показывать. В бою совсем по-другому. На вас будет бронежилет, каска, наушники, магазины, разгрузки, гранаты, воги, оружие, может чью-то пеку еще. Кто был в бою, вот пацаны, кто знает, кто уже там воевал, что очень часто бывает, что ты тащишь на себе не только свое вооружение и свое оружие, а кому-то надо помочь, ты тащишь чей-то ПКМ, тащишь чьи-то короба, можешь 3 весла даже, да, вишня тащить. Вот. Вон, ты бегал в Мариуполе, 3 весла, пулемет, цинки, хуинки, и у тебя еще рюкзак с личными вещами, спальник, гранаты, там, я не знаю, что хочешь, может быть. Вот у меня в Мариуполе была ситуация, идут чуваки, короче, возле гаражей, они прошли нас, они шли с баклажками набирать воды, мы сзади вышли, их 5 человек было, мы их расстреляли, и мы что-то с собой, мы начали общаться там туда-сюда, я смотрю, чувак встает, реально, в него высадили там 5-7 патронов, я не знаю, он встает, юшка течет, и в этот момент просто, что мы посмотрели, реально чувак встает, его уже как бы добили. А так всякое может быть. Вы отвернетесь, не сделали контроль, стали курить, разговаривать. Он там дал наотмашь по-сомалийски. Ну и все. Поэтому, парни, цель на 12 мы стали. Ап. Бам-бам-бам-бам-бам. Контроль.
контроль. После этого вы можете расслабиться, чуть-чуть выпрямить руки. Поэтому давайте. Делаю с вами. Все готовы? Хто приходить до тебе на тренування? На тренування приходять люди, які хочуть розвиватися. Це навіть і друзі мої приходять, і навіть Вишня, який також прилетів на гвинтокрилі. Він був багато разів поранений, він навіть зараз там хромий, товстий, приходить, стріляє, відпрацьовує. І повторюю те, що йому цікаво, і те, що щоб дійсно не втрачати якусь форму, такі люди приходять. Є такі люди, які служать в підрозділах, є такі люди, котрі воюють, там відпустка вони приходять. Є ті, хто вже звільнився, хто там отримав важкі поранення, але вони завжди підтримують свою форму. Також цивільні, які хочуть, я не знаю для яких цілей, можливо, для самозахисту, для себе. Також вміти працювати зі зброєю, тому що я вважаю, що кожна людина, вона, ну, чоловік в першу чергу, кожен чоловік повинен, не треба там бути професіоналом, але треба базові якісь знання мати, тому що, як показала практика, війна не закінчилась. І хто думає, що війна їх обійде стороною, я кажу, що це не так, що війна ще, я так обширюю, але війна коснеться кожного війна. Идем прямо, до этой покрышки, поражаем ту же мишень, тот же гон. Движение, быстрее! Проблема, колено ушел! Я подивився статистику нашого каналу, і як з'ясувалось, 90% глядачів не підписані на наш канал. Давайте виправляти цю ситуацію, ставити лайки, коментувати відоси, репостити його і обов'язково, дуже вас просимо, підписуйтесь на канал. Момент прийняття рішення летіти на гелікоптері в Маріуполь. Це на увазі, як ти взагалі дізнався про цю спецоперацію? Так, Який там дізнався. конкурс був? Скільки людей взагалі були готові туди летіти? Дізнався туди, ну, тоді в інстаграмі усюди ходила інформація про деблокаду. Там начальник штабу Тавер викладав в інстаграм, що хто хоче, у кого є бажання, але ви повинні розуміти, що це, можна сказати, квиток, білет в один кінець. Там ще інформації такої не ходила, що буде вертушка, але на той момент, десь там за декілька днів до цього, мені мій друг Грян, який також полетів на вертушці, він загинув в Маріуполі 8 травня. Тобто я від нього дізнався, що планується якась операція по деблокаді. Він казав, все секретно, нікому не кажи, якщо ти з нами, я кажу плюс, я їду. І все. Потім я дивлюсь, заходжу в інстаграм, що він десь там у Гряна там бої десь, я так розумію, ну, що це... Він уже був в Маріку тоді. Так, він прилетів 28 квітня. Ой, березня. Да, я прилетів 4 квітня. Тобто ти якраз летів не першими рейсами, Так, а так, ти так. летів в той момент, коли їх вже росіяни мали змогу збивати, так? Так. Було вже оточення, там, тройне кільце, сили супротивника перевищили наші, там, хто каже в 10-кратному, я кажу більше, там, в 10-кратному розмірі. Авіація, морська артилерія, самоліти, вертольоти, БМП, БМД, бронемашини, танки, БТРи, тобто їх там було безліч. Тобто я вважаю, що летіти людині не підготовленій немає сенсу, тому що там такі важкі бої, треба володіти військовою справою і бути взаємозаміняємим. Солдат, він гарний тільки тоді, коли він взаємозаміняємий. Тобто там вбили кулеметника, ти взяв його кулемет і з нього працюєш. Там вбили РПГшника, там взяв з РПГ, стрільнув. Там. Я хотів скоріше прилетіти туди, виконувати бойові завдання, накази, знищувати ворога, що ми і робили з хлопцями. Я для себе такі виставки, там, це там, моє мнення, як говориться, тобто, що там, життя нормального бійця, толкового в Маріуполі, такого бойового, в середньому десь неділя. Неділя або 200, або якесь тяжке поранення. Як Тобто- ця історія вираховується? Продовжительність життя? Ну, якось я так подивився, от в групах, у нас же там і постійно хтось то загине, ну,
хтось там отримує важке поранення, загинув один, другий, третій, їх міняють. Але ти міняють. зламав, виходить, цю статистику. Ну, трохи зламав. Тобто я себе героєм не вважаю. Так, я приймав участь у боях, я ніколи ні від чого не відмовлявся, виконував усі накази і всі бойові задачі, навіть розумівши, що це просто очко, реально очко дьявола. Я розумів, що це взагалі тупо, але я йшов, тому що я завжди все своє життя боявся показати комусь там боягузом. Смотри, як Висадився на Азовсталі сразу, і там і вдень, і в ніч Азовсталь бомблять, тобто вертушки збивають, тому ще треба було туди долетіти, але я долетів, вигрузився, там мене в перший же день кинули там на позицію, поставили, і в перший же день був такий нормальний вогневий контакт. Російські війська ворожі, вони не питали, хто в цьому домі проживає, і хто там за Росію чи за Україну. Вони просто туди лупили, розстрілювали житлові будинки. І, я не А в знаю. чому сенс був цієї історії знищення житлових будинків? Я навіть не знаю, хтось бачив колись так 9-поверхова будівля, як карточний дом, так складається. Я бачив. Тобто летять ворожі бомбардувальники, скидують величезні снаряди, дом падає повністю, величезний стовп пилі, диму, всього. А в цій будівлі багато було цивільних, там, я не знаю, більше 100 людей, тому що там були такі, в Маріуполі були дуже великі підвали, там і по 2000 людей могло вміститися. Знищували просто як робота. Вони встали, покорили, поїли, завели техніку, їм дають квадрат, який треба там відпрацювати. Можливо, ми там є. Багато цивільних там Дуже, загинуло? дуже багато. Ця тема, про неї рідко хто говорить, тому що от був випадок, коли в Дніпрі дом впав. Так, це дуже погано, це трагедія для України, але в день в Маріуполі таких по 20 будівель падало. І ніхто не рахував навіть загиблих цивільних. І коли кажуть, що десь 100 плюс цивільних загинуло, це правда. Тому що я сам на свої очі бачив, як коли там їде, наприклад, танк, стріляє в будівлю, а люди перед цим забарикадували собі, щоб ніхто їм в квартиру не заліз. Тобто лісничну площадку позакидували всім, чим можна. Потім починає горіти все. Вони не можуть вийти, і навіть люди вистрибували з вікон. Вистрибували і діти, і дорослі, там з 5-го, з 9-го поверху, просто вистрибували. І ніхто не каже про геноцид з боку Росії до населення Маріуполя. Тобто я воїн, мої хлопці воїни, ми не жертви, ми хижаки, а люди цивільні, вони до військових не відносяться, їх шкода. Шкода, тому що для нас це звичайне діло знищувати ворога, а людей дуже багато загинуло. Там населення було 500 000. Я думаю, що там половина виїхала, і 1100 точно загинуло. Так, тому що ходиш нічним містом, зірок на небі немає, все темно, і тільки десь палаючі будинки тобі щось освітляють. Коли ходиш, дуже часто біля під'їздів зроблені такі саморобні могили. На свіжо викопані, там 2 дошки як крест, і часто просто написано там прізвище, там номер квартири, там тетя Валя, там Валентина Івановна, там така-то квартира. Так, і по місту розбросані, там зголодніли собаки, коти, людьми харчувалися. То голодна собака, навіть коти, вони їдять людей. Тобто, і коли ти потім вже бачив там собаку з людською рукою чи ногою, вже через деякий час вже нічому не дивувався. Типу звикаєш, як Звикаєш нормальне до явище. всього, так. До всього. Слухай, як зараз оцю всю історію пережити в голові у себе? Психологічно? Психологічно і нормально. Мені навіть питають, що там тобі сниться, що тобі там ужас. Я кажу, там нічого не сниться, мені все нормально сниться, якийсь там психоділ, то я там з Порошенка б'юся, то там ще щось. Коротше, там
такой просто психодел, там, крыса в бронежилетом, там, ну, такой, мультики какие-то. Коротше, все нормально. Все нормально. Слухай, так. ну а є ж така історія, що коли військові повертаються з війни, знаєш, то у них там ПТСР, розлади там психіки і так далі. І що, як правило, збільшується рівень насильства серед мирного населення вже в мирних містах. Це правда? Чи це якась надумана З історія? приводу ПТСР, є ПТСР, у кожної людини він проявляється по-своєму, у когось там, можливо, хтось думає, що в нього немає, а він є. Але випадків, коли там таких небезпечних, що там людина може нашкодити комусь, я, мабуть, не чув. Просто часто ПТСР проявляється в тому, що людина починає, він зіштовхується з якоюсь несправедливістю, він приходить десь там, стоїть в очереді, йому кажуть, де ти там воював, ти там п'яний десь там гранату під ноги кинув, ще щось. Вони стикаються з такою несправедливістю. Это я, там, если мне такого бы человек сказал, я ему сразу в ебасосину на, и все. То есть, а если люди такие в себе замикаються, Просто ножичка тихенько так, може достати. да, і замикаються, починають бухати, якісь там наркотики, суїциди, тобто в такому плані. Слухай, а от держава в цьому форматі, от коли військовий там повертається з пораненням або там з психічними розладами, якось включається, допомагає вирішувати Програми в плані цьому так, і такі, це не дуже прям розвинуто в нас в країні, але в мене є друзі, вони спонсують Федерацію джиу-джитсу. ТМС, да? ТМС, так, ТМС. Шай Гудман, він дуже допомагає нашим військовим. Вони, починаючи з того, що організовують і дитячі соревнування, і дорослі, спонсують їх, там, дарять подарунки. Також вони їздять на фронт з психологами, які приїжджають там на позиції там, і дають психологічну допомогу, і навіть є реабілітаційний центр ТМС. В Києві, в Україні? Так. Кабінети відкрили, там в Одесі є кабінет, в Києві є, в Чернівцях є. Тобто в Києві я був, дуже класний кабінет. Тобто людина з якоюсь проблемою може прийти. Так, все дуже класно, красиво, її зустрінуть, кофі, чай, вай-фай. Ми під відео залишимо, треба даш нам посилання, ми залишимо там посилання. Кекс, там є досвідчені психологи, які можуть йому якось допомогти. І коли вони бачать, що вже психолог йому не допоможе, вони перенаправляють там до психотерапевта, який вже може прописувати якісь препарати. Тобто, щоб людина військова, яка отримала травму, вона не залишалася з собою наодинці. Це дуже потрібно і дуже треба. Твоє поранення. Як ти отримав поранення? І коли це, протягом якого часу після... Перше через 2 години це контузія. Потім через, здається, 1,5-2 тижні це сліпе поранення від 82-ї міни в зап'ясток сюди. Влетів. І третє вже на Азовсталі. Так, повертаємось до Маріка. Давай за Марік більше тоді детально. Коротше, завжди ми були у них під носом. Отут ми. І ми навіть, відкатувалися, але трохи там відкат робили. І потім повертались, все одно, гавнючили їх добре. Ми коли відкатувались, ми тримали Парксад тоді. Там будинок був, як будинок фізкультури, щось таке. Спорткомплекс якийсь. І рядом було здання, його теж наші тримали. Я на еспехі стою такий вранці, чи не я, не пам'ятаю, хтось стояв. Дивлюсь, прапор цей, триколор вже, І я вирішив, бо в цьому будинку, там все було для спорту, рінг, поняв? Все розйобано в хлам. І, лишилась сауна, офігенна сауна. Ми намились, здається, тоді 2 чи 3 тижні вже. Розтопили сауну, і вони накрили стол, там понаходили їжу, і вони почали по нам лупити. Вже не знаєш, що буде далі, треба жити життя.
І ви вирішили, типу, Ну, да. нормально, типу, відключитися трошки від цієї історії. Там був ще цей. Ну, стіни там було дерьмо. Ну, реально. А як ладно. ти про це дізнався, що вони дерьмо? А я ж роздівся, я захотів сходити в туалет. Виходжу тільки з-за стола, і кабачок отак от пробиває повністю стіну біля мене в метрі. І, ну, так і дізнався, що стіни дерьмо. І Там як ви тандемний кабачок був. Ага. Він, типу, Ну, це кумулятив, типу, Так, все. так. Ага. І ваші дії, типу, сауна на цьому закінчилась? так закінчилося. Да, все нормально. Ну, ви, типу, оділись, пішли там, типу, їбашитись, да? Ні, ми не оділись, ми потікали з кімнати, де була сауна. Мгм. А зброя, коротше, все лишилось там. Ви тоді повертались? Так прийшлось повертатися. Жесть. Я поняв, типу, зрозумів одне, що митися не треба на війні. Так Взагалі ти не таки треба. не помився. Ні, я так і не помився. Ну, типу, таке повір'я є, що фарт змиваєш з себе. Угу. Так я так і не мився. Ми трохи відкатились, там знайшли такий будинок, коротше, взагалі, блін, як мазанка хатка в селі. Ну, там була пічка, не було хлібу в Маріку. От чим біда була. Ну, ми налутали собі муку, у нас був офігенний повар. І, коротше, він нам в печі пік хліб. А взагалі, І плюс ще були кури. Ну, кури були контужені, їх, коротше, навіть, я не знаю, заходиш так, курку береш і все, що а хочеш їй, з нею типу, робити. пофіг, да? Да, і пофіг. А взагалі, що в Маріку, ну, дуже швидко, да, зникли продукти харчування, типу, вода, цигарки. Цивільні, так. Воно все, Цивільні. типу, Ну, і забирали, коротше. Ну, вони не звикли розраховувати, розумієш? Тобто вони набирали дуже Мгм. багато. А як взагалі було у вас таке поняття, як відпочинок, як сон, типу, чи як Ну, повезе? По 3-2 години спали. Це протягом всього часу, Мгм. коли від того, що ти прилетів. Момент виходу вже безпосередньо з міста, відходу з міста на Азовсталь. Як це відбувалося, як ви приймали рішення? Тобто вас вже просто зімкнули в кільце, чи це було наперед ви це? Так. Тобто вас почали вже Ага. стискати і ви прийняли рішення? Єдиний вихід був в Азовсталь. Та я навіть не знаю, переход на Азовсталь було круто. Мгм. Це, мабуть, саме жорстке, що було. Чого? Ну, тому що вони вже, коли формувалась колона, вони вже коректували по нам вогонь. Тобто вони одразу вас все. Там все, що було, йшло, там і гради, все тут. Багато втрат тоді було? Так. Азовсталь, цивільні там вже були на момент, коли ви зайшли? Були, але я з ними не пересікався. Вони були окремо від Так. військових, так. А з ким, можливо, в тебе, до речі, довелось тобі попрацювати, можливо, не з азовцями, можливо, там з ЗСУ, там Нацгвардія, поліція. Були такі, у тебе такий досвід є? Так, І як в мене в групі були. були бойові пацани, да? Так. Бо на Азовсталі я вигрібав більше. Да? Ну, вигрібав в сенсі. Опіздюлювався? Ну, типу? пішли, коротше, я там, блядь, прилетіло мені ще одне поранення. Типу. Ну, в Маріку можна було підвіжувати. Да? А Ти- там уже все. Ну, там уже свалу не було. Там Так. зайняли якусь позицію, поняв. І, типу, почали градами херачити, розхерачили це бомбосховище, коротше. Ти знов міняєш локацію, блін. А от уже, наприклад, на Азовсталі, на самому заводі, як там було, типу, з харчуванням, з побутом? Ну, стакан каші Стакан каші на добу? на добу. Офігеть, і типу тримались, да? Ну так. Ну і а води, там, цигарок, все ж уже. З водою біда була. Мгм. Ну, люди очень интересуются, как в тяжелейших условиях живут азовцы. Я вам скажу, что они делают вот такие крутые палаточные городки из палок, клеенок и так далее.
В общем, в самых дерьмовых условиях мы можем себе устроить комфортные условия для существования. Абсолютно верно. Печка, кружка и антисептик. По-моему, это лучшее, что может быть в рационе, современном бойца Азова, который находится в тяжелых условиях. Ходили різні слухи, що приїде корабль, відвезе нас в Турцію, що деблокада, хлопці, переотримайтесь ще 4 дня і подібна тема. А ви Ну, вірили в це, от, наприклад, в Ну, деблокаду? в Сподівались? деблокаду, ну, я, звісно, сподіваюся, бо коли ти тонеш, ти сподіваєшся на все. Ну, от, що тебе зможе витягнути. Звісно, сподівались, але ну, я старався розуміти, що не потрібно дуже сильно надіятися на це, бо ну, це було б дуже тяжко. Коли українське військо і так веде війну на всіх напрямках, то потрібно було зробити настільки мощне угрупування, щоб просто зайти в Маріуполь. Не просто зайти і залишитись там, ну це дуже таке. А щоб зайти, відкрити Маріуполь, щоб ми могли вийти і нас поміняли, це дуже великі втрати, дуже великі сили були. І я розумів, що не хочу зараз там створювати образ жертвенників або подібне. Ну, сугубо моя думка була, що Ти я розумів, змирився, що ти просто з цим да, потрібно було, якщо це Маріуполь мав стати тим товчком для українського народу і нації, те, що потрібно мінятися, потрібно йти вперед, то окей. Було тяжко, да, але ми були готові для того, щоб потрібно було. Ми пішли забирати їжу. І, коротше, літак отак підвисає над тобою, поняв, ракети починає фігачити. Ти не знаєш, куди тобі діватися, чи під вагон лізти, чи врятує, чи ні. Така фігня була. Ну, а в той момент у тебе було вже відчуття, все, піздець. В будь-якому випадку піздець. Чи, ти все-таки... В голові так, а підсвідомість сказала, що ні, можна ще. А твоє саме критичне поранення? Як ти отримав його? Це на Азовсталі ми пішли за їжею і, коротше, мені здається, це ССВД було. А, тобто це стрілкатня була, да? Хтось зняв? Так, він парами лупив. Я доповідав, що по мені, коректувати. Говорять, ні, отримуй позицію. І я сідаю на картони, мені прилітають, коротше, порвало праву п'ятку. Потім під копчик залетіла, і друга вилетіла з ляшки, і друга залетіла біля коліна. А ти на позиції один був? Ні, я з побратимом своїм був, тобто він інші тобі пішли. Він, куди, як, врятували так, нормально, Вони, тим паче, не знали міста, тому що в мене був знайомий такий, його 3 рази брали в полон, і 3 рази він з'явився від них. Ми з ним записуємо інтерв'ю теж, з цим знайомим. Це просто жесть. Це історія тягне на фільм Гая Річі, я тобі відповідаю. Він мені коли розказав цю тему, я спочатку навіть не повірив. Але, реально, є люди, які цю історію знають, і підтвердили, і, в принципі... Його там і ГРУ брали в полон, і кадировці брали в полон. Хто тільки не брав. Це жесть. ПТУР, протитанкова ракета, влучила мені в ногу. Тобто вже бої були на околицях Азовсталі. Техніки в нас вже, звичайно, не було, нічого не було. І в нас все, що тільки не летіло. Починає від стрілкатні, АГСів, СПГ, РПГ, міномет. Все, що російське озброєння є, ще радянське і трохи новіше, все летіло, тому вижити в такій обстановці і бути не пораненим – це дуже важко. Як я вже казав, якщо ти в такій війні не був поранений, це я так просто прикалуюсь, а це можливо і правда, ти 50 на 50. Можливо, ти просто очкошник, сидів в підвалах, ховався і не вилазив. А другий варіант просто, нереально
везучий просто. Реально. Нереально везучий або просто очкочник. Два варіанти. Ну, тобі, я так розумію, зовсім трошки не повезло. Тобі відриває ногу, тебе переносять на Азовсталь, і завтра ви виходите в полон. Так. Це піздець. Це піздець взагалі. Ну просто, ну. Тобто у нас дві людини таких було. Я і цей хлопець, якого також ногу відрізали. Это Россия-24, мы продолжаем. Итак, территория завода «Азовсталь» полностью освобождена. Мені здається, що це робилося для того, що вони вас боялись. Може таке бути? Мені здається, да, але ну, антиреклама не також реклама. Сугубо можу сказати свою думку. Для мене це зіграло плюс, бо коли ворог тебе боїться, коли ворог про тебе каже, і ну, в мене на груді набита руна. Але будучи навіть в полоні, вони казали, що це 3-я танкова дивізія СС. Я кажу, я піхотінець. Я ну, жодного разу не сидів в Чим танки. це пов'язано? От розкажи Пов'язано мені, з чого пропагандою. так? А звідки ця пропаганда, що ви нацисти, ви фашисти? Звідки вона взагалі взялась? І, ну, були якісь прецеденти, можливо? Ні, бо наш підрозділ був створений з різними. У нас, ну, як там було сказано, ну, як там вважалось в більшості, що от, ти не підеш в Азов, якщо ти не язичник. У нас підрозділ був взагалі з різної... Інтернаціональний. Да, можна сказати так, бо, ну, типа, мені байдуже, в що ти віриш, вір там в макаронного Бога. Але, ну, виконуй свої обов'язки вірно і правильно. Будь, ну, достойним військовослужбовцем. Тобто, бачить чорне сонце, все. Це фашизм, да? Там все. Тобто, якщо б ми працювали, ну, навіть не працювали, а просто були, і про нас би ніхто не розмовляв, то значить ми нічого не робимо. Для Азова головне це не слова, да, там, типу, а головне це дії. Ми завжди там були готові піти в бій. Ми і зараз готові. Ми зараз відновлюємося. У нас забрали все, ну майже все. В Маріуполі, да, там, типу, ми там страждали в полоні. Але вони не забрали основне. Це бажання діяти для того, щоб вся ця наволоч просто закінчилася. А як довго ти був в полоні, скажи, будь ласка? 1,5, здається, місяця. 1,5 місяці. Ну, це взагалі фігня. Угу. А де ти де ти був, вірніше, в полоні? Там де Давід. Разом на другому поверсі. І вас разом, типу, обміняли, так? Да? Як поранених, да? Так. Так розумію. Угу. Ти взагалі вірив у повернення? З одного боку так, а з другого ні. Бо коли я був в полоні, типу, тобі нічого не можна, ти живеш. Коротше, я жив життя в голові. Я там з друзями зустрічався, лежиш в кроваті собі. Типу, зустрів там друзів, пішли там на озеро покупатися, там пиво попити, шашлики пожарити. Потім там прийшов, не знаю, там, додому. Ну, і отак живе життя. А в полоні з медикаментами, ну, типу, нормально було? Та, Тебе лікували? ні, Ілі, ні. типу, не краще? Ніфіга чому? ніхто не лікував, наоборот, там ще бацил всяких нацепляв в тому полоні. Ну, їм по кайфу було, типу, ну, їм треба було зробити стабільними і все. Типу. Ну, ясно, що ніхто лікувати нас не збирався. Ну, от тут якраз питання. Вони реально не збирали, чи просто не було чим, чи їм просто було на В полоні? Так. В полоні їм було пофіг. Просто, типа, насрать. Так. Слухай, а допити, недопити? Були, що питали? Що хотіли дізнатись взагалі від азовців? І як от саме вже, це ж, я так розумію, там ФСБшники, грушники допитували тоді, так? Оця спецура, що вони хотіли, яку інформацію вони хотіли від вас отримати? Про що питали? Як ти прилетів, типу, такое, звичайно, ну, вони не вірили, що ми могли прилетіти. І, типу, звичайний цивільний, типу, ну як? В смысле, ну що ти чешеш? Який цивільний, типу, як ти сюди попав? Ну, що, ну, мені, типу, свалу не було. Отмазувався там ТРО і ще якась фігня. Ну, я придумав, типу, другу легенду ТРО Азов. Типу.
Тебе так не брали на понт? Граждан, так, було типу, питання за цивільних і скільки наших. Скільки ти убив? Ну, я сказав 5. І сказав, що росіян. Угу. Чуєш? А вони питали, типу, скільки ти вбився? Вони собі уявляли картинку, що у вас якісь щотчики є, типу, вбитих? Ну, типу, що Ну, за- напевно, типу, а питання звучало так, типу, скільки підтверджених? Угу. Кажу, це як? Ну, типа, ну сколько? Сколько ты его убил, типа? Я говорю, ну мы же всегда откатывались. Я говорю, я не считал, потому что мы отступали, типа, больше. Угу. Ну, такі, коротше. А по поводу цих, так вони взагалі, ну, дряві, я не розумію, хто вони, чесно. Ну, це... Я якусь, типу, блін, ну, це я вже зараз так уявляю собі, ну, блін, ну, по типу, ти хто? Ну, блін, малорос. Там є же у них малоросы, великоросы. Они считают себя великоросами, походу, ну, блін. Ну, це зрадники, ну, дійсно. Там були, типа, недоісторики, які казали, що, типа, Ленін построїв це все. Вашу Україну Ленін построїв. Скрізь вони сиділи, типа, як охорона. З телефоном і Скабєєва везде. Все, типа, всі мовчать, Скабєєву дивляться. І вони, да, от це, як їх програмують, Ну, коротше, так. і вони цю тему хавають. Тобто вони від реальності, ну, трошки Так. відбиті. Відбиті взагалі. 1,5 місяці полону, твоє повернення на велику землю в Україну. А як взагалі у вас ви отримали інформацію в тому, що вас будуть міняти? Чи такої інформації взагалі не було? Не було, типу. 3 рази подавалися списки. 3 рази я себе там не знаходив, коротше. Ну, ходили, типу, казали, все, типу, ми всіх поміняємо, типу, вас не будемо міняти. І, ну, на постої, ми вас розстріляємо, типу, все норм. Я от дійсно, я не вірив, що нас ну, що ми їдемо на обмін. Я думав, це все. Чи лагерь якийсь, чи, коротше, ну, по етапу, типу, погонять, чи розстріл. Коли в Україну повертали, ти знав, що ти в Україну летиш? Чи Ні, це ні, була нам же якась... сказали, що нас везуть на розстріл. Так. Да, я думаю, ну на розстріл, так на розстріл. Нормально, Та, типу. пофіг, що вже зробиш? Ну і все, а потім щось дивлюсь, дуже так, вже довго проїхали, вже там якась область, там, чи Запорізька якась була. Я думаю, о, ну можливо, реально обміняють. Тобто, ну і все, в принципі. Обміняли, приїхав спочатку там в Запоріжжя, на наступний день в Дніпропетровськ, потім в Київ, також на наступний день. І все, як є. Скільки місяців ти був в полоні? 1,5 місяці, так. Да. 1,5 місяця в місяці. полоні, да. Потім повернули нас, обміняли як важкопоранених, безнадьог, таких, знаєте, забирайте, бо ще здохнуть. Все, і привезли в лікарню, мені зробили 5 чи 6 операцій. Одразу, так? Так. Ну, кожний день там плюс-мінус там день, потім через день ще одну, тому що в мене було багато інфекцій в ногу попало. Коли я на Азовсталі отримав поранення, я ж пригав на одній нозі, пригав, потім на неї падав м'ясом, потім пиздець. падав, багато крові втрачено було, там лікарі сказали 2-3 там, літри, тому що я багато разів виключався, вирубався. Умирать приятно, потому что шторки закрываются, такая приятная дрожь, все немеет, и все, ты выключайся, А і там нічого світ немає. в конце Ні тунеля, світла, там, ні. І боженька не спускається до тебе. Нікого немає. А ворота в рай. Просто темрява і все. Потім щось мені дає наснаги, я згадую своїх там рідних, там, свою кохану, своїх братів. І воно дає мені сили, і я знов пригаю, там чіпляюсь за хлопця, він же втомився, я пригаю, знову падаю, а туди і все, і каміння, і щебенка, і гарі, грязь, і саки собачі, і все туди попадає. Коротше, і я потім, коли вже лежав, мені зробили вже ж фотографію, я її побачив, коли вже повернувся з полона. Тобто я думав, що її ніхто не побачить, але там вони між собою друзі порозкидували, ми бачили. А я потім дивлюся, придивлюся, а мені, ну, у мене є фотографія,
У мене в проволоке нога, говорю, в ноге, говорю, в проволоке нога. В ноге проволока ще торчить така большая. Тобто я падав завжди на цю ногу, падав, вставав. Багато. Я так розумію, тобі декілька разів, да, різали? Так. Я приїхав із-за того, що був остеоміеліт. Це коли інфекція з ткані потрапляє в кістку, вона внутрі порожня і запалення виникає. Рана не заживає, гниє, дуже так мерзко, гной. Тобто я пам'ятаю, мені лікар так надавлює на ногу, так і такий зі стакан, типа желез, знаєш, как вот эти, когда зуби делают, ти туди ватку випльовуєш. І він так надавлює мені на ногу, і так як з тюбика зубна паста повністю, повністю ця желізна тарілка гной. І воно так боляче, коли отак нога гніє, коли так надавлюють, таке відчуття, ніби там в вогоні, і так пече, капець. Тобто і мені потрохи підрізали, тому що мені тільки зробили операцію, хоп, зашили, начебто все нормально, проходить день, два, привозять мене на перев'язку, там розматують бинт, а там знову гниє. На наступний день, чи в той же зразу, на операцію. Тобто багато операцій було. Пощастило, що дуже хороші лікарі, хірурги, дуже класне відношення у нас. Хто каже, що Україна не надає допомогу військовим, це неправда. Все, що можна, тільки гроші не копійки, не треба давати, їх ніхто не візьме, навіть якщо вони образяться. Питання по нозі. Ми з тобою коли спілкувалися, я зараз посмішкою це питання озвучую. Чому? Тому що в моїй голові це як мінімум ненормально, коли тобі відриває ногу, а ти виставляєш світлину в Інстаграм, це було вже пізніше, і посміхаєшся, показуєш клас, тут ноги нема, тут м'ясо торчить, а ти... мене ж як занесли туди, мені там ще щось роблять, я там, давайте фоткайте мене, давайте зробіть мені фотку. Це був у тебе якийсь викид адреналіну, чи це твоя, нормальна? Це такий нормальна людина. Тобто мінус нога, окей. Окей, нічого страшного, так. Рука це погано, а ногу не жалко. Можна протез зробити. Слухай, є реально ж багато випадків, коли люди втрачають кінцівку, і для них це реальна проблема, знаєш. Докори сумління, що я нікому не потрібен, що я там інвалід і так далі. У тебе, я так розумію... У мене немає, я максимально на позитиві, я з себе завжди жартую. Я ще знаю, до речі, що ти ж спортом давно займаєшся. З дитинства. Так, ти з дитинством спортом. А от відсутність ноги повноцінної, воно тобі заважає зараз? Дуже. Тобто це є проблема. Дуже це але я все одно дивлюся, тебе в інстаграмі сторіс, то ти боксуєш, то ти на джиу-джитсу йдеш, то і ще щось. Я тобою просто, не знаю, українську мову, от я поістині з тобою восхищаюся. Знаєш, мені коли лінки вставають на тренування, я пам'ятаю Русіка Давіда, ці всі світлини, я встаю і йду на тренування, бо ти це робиш без ноги. У мене ще тут уламки позалишалися тут, під коліном. Також 4... На цій нозі більше повезло, так? Так, також було здесь тут уламками порізане, тобто таке м'ясо було як куріне філе розрізане. Тобто тут позашивали, тут 4 залишилося, їх не будуть відтягувати, я їх не відчуваю. І там вони глибоко... є сканер в аеропорту? Або МРТ? Пікає, нога завжди пікає. Завжди пікає. Тобто іноді навпаки, я показую, Аня, там проходи. А навпаки буває, що дуже довго тримають, там всім водять, думають, що може наркотики там проводять. Тому а взагалі якось ставлення суспільства до людей, які там з ампутованими кінцівками, ти відчуваєш цю історію? Там, можливо, якусь там повагу або навпаки? Там... у нас в Україні так, є таке. Тобто за кордоном, якщо ти його так ходиш, там люди не звертають уваги, тому що у них немає війни. У них там, якщо є людина з ампутацією, це думають, якийсь там мотоцикліст якийсь, чи там хворів цукровим діабетом. Тобто, а у нас люди розуміють, що війна, тобто, і це відчувається. Відчувається, не всі. Є різні випадки. Наприклад? Пам'ятаю, як я був на реабілітації в Вінниці. Я ще був на Милицях, протеза ще не було. Мене привезли туди, і до мене хтось приїхав з друзів, кажуть, пішли там в кав'ярню, каву вип'ємо. Вони мені привезли, вони спитали, що ти будеш. Я сказав, там американо з молоком.
і підходжу, там така як палатка, стоять столики, і я підходжу на милицях, хочу взяти цей стульчик пластмасовий, там дівка молода, лет там, ну, 25, підходить, забирає стульчик переді мною і уходить. А до неї підбігає там хлопець, говорить, та дай, типа, йому, що ти. Ну, дуже різні. Я думаю, різні. вона просто не побачила, хоча я хочу в це вірити. Побачила, да. Що їй? Ну. Твої вірші, твої світлини в інстаграмі по загиблих побратимів. Звідки в тебе ця ідея, натхнення робити такі, писати вірші і Ну, присвячувати я знав з хлопцям? дитинства, що в мене є такий літературний слух. І якось для мене там скласти вірш, ну, це не дуже довго. Я можу його і за 5 хвилин написати, і за півгодини, там, за 40 хвилин, по-різному. Про що твоя книга? І до книги, я так розумію, також це після Маріуполя ти її написав. Так. Це книга про це невелика розповідь про мій. Спочатку я розповідаю просто коротко про свій військовий шлях, як я його вже почав, щоб люди розуміли, тому що дуже багато питань з приводу того, що ти воював там до повномасштабної війни. А потім описую весь момент спочатку, як я сів на гвинтокрил, всі відчуття, ця максимальна обстановка. Також розповідаю про тих людей, про кого треба дійсно знати, поважати і пам'ятати. Про тих людей, які там в тисячократному розмірі обігнали мене в хоробрості, сміливості, в мужності. І як показує часто практика, що лаври слави та всієї цієї військової слави, да, можна сказати, вона падає на плечі не тільки тих людей, котрі не приймали участь у боях, а падає на плечі навіть тих, хто у боях проявив себе як трус, і вони часто забирають славу дійсно хоробрих бійців. Тобто хоробрих, немедійних людей їх ніхто не знає. Там знає про них пару слів, як загинули їхні родичі, а народ не знає. Я хочу, щоб люди всі знали про таких героїв, тому що я вважаю, що навіть через 1000 років імена цих людей, вони десь будуть закарбовані, викарбовані і в пам'яті, і в історії, і в культурі нашого народу. Ти готова до того, що війна буде довгою? І взагалі, твоя думка, як довго війна буде тривати? Здається, довго буде. Ядерка буде? Та ні. Не їбануть? Ні. Не хочеться вірити? Ні. Чи ти Та ну ні. Та ну ні. Ну це ти не хочеш вірити. Блядь, дадуть, ну, що будемо робити? Ну Рашку треба тоді, блядь, повністю розділити, там, я не знаю. Слушай, По федераціям розібрати, по країнам. Хай живуть. Ну я б взагалі, типу, зробив, як в Ізраїлі, типу, з Палестини. Угу. Стіну поставити, там, не знаю, метрів 7-8. Все, хай там собі живуть, будь ласка. Операція «Висадка в Кремлі на вертушки». Впишешся в таку тему? Операція «Очко номер 2». Так. Ну, типу, Вообще от реально, базару, да. якщо треба буде на Кремль, на Москву, от уже все, коротше, уявляємо, що ми заходимо туди. Ти впишешся, підеш? Та можна було. Да. Якщо Русіка впишеш зі мною. Так а він же з ногою, як він, типу. Хоча я думаю, він такий, що реально навіть з одною ногою впишеться в цю тему вже, знаєш, як останній ривок. Звісно, я дуже сильно хочу, щоб воно закінчилось завтра, щоб передали по новинам, що Рашка капітулювала. Але для цього потрібно працювати. Ще будуть бої, будуть дуже великі бої. Ну, якщо люди розслабились, я хочу їм нагадати, що у нас дуже багато території ще не звільнені. Тобто навіть якщо візьмемо там щось, ну, тому йобнутому в голову удари, і він не захоче робити новий контрнаступ, нам потрібно контрнаступувати. Нам потрібно звільняти нашу територію, яка, скажімо так, свіже окупована. Нам потрібно звільняти територію, яка окупована з 2014 року. Це дуже багато, на жаль, часу і дуже багато ресурсів для цього потрібно. І якщо людина там, ймовірно, зараз не воює там і подібне, хай навчається, хай донати на ЗСУ, якісь
інші підрозділи, донатить нам, бо ми зможемо ці кошти витратити вірно. Ми не будемо собі купляти якісь там, типа, снікерси, да? Ми купимо на ці кошти дрон, якийсь дрон камікадзе, який зможе знищити супротивника, допоможе. Це війна дронів, і дрон це настільки розходник, що капець. Ну, типа, той самий дрон, він, якщо врятує хоча б одне життя, то це він вже відплатив свої в 1000 разів. Тобто кожен військовослужбовець витрачає більше своєї заробітної плати це на війну. До повномасштабної війни, от це жарт, да, там, типу, потрібно було вкладатись не в крипту, а в спорядження. Поясню чого. Бо спорядження, навіть візьмемо 7-й слой, до війни можна було за 7 тисяч купити комплект. Зараз він коштує 23 тисячі. А це дуже важлива річ. Для військовослужбовця це дуже важлива річ. Я, коли вийшов з полону, почав купляти собі спорядження. І те спорядження, яке умовно раніше я би купив там за $1000, зараз тільки от мій штурмовий рюкзак вартує близько 10 тисяч. Це тільки рюкзак. Гривень. Гривень, да. І, які 100 тисяч? Майже у кожного військовослужбовця є там сім'ї, яким потрібно щось відправити для того, щоб вони жили. І все одно більшість своє військовослужбовець витрачає на купівлю для себе спорядження, на купівлю аптечок і подібне, бо аптечки, вони також дорогі. Нас допомагала це підтримка народу України, бо, це вже після полону я бачив масштаби взагалі розмов про Азовсталь, про там в кожній країні, в кожному місті там якийсь є бікборд, там посвящений нам, там люди виходили на мітинги, люди, у яких не було нікого на Азовсталі, але вони виходили на мітинг і підтримували нас. Ще підтримувало те, що як взагалі українська нація зустріла ворога. Друзі, я вже повернувся до виконання бойових завдань. Наш підрозділ потребує авто. Допоможіть зібрати необхідну суму. Посилання на банку буде в закріпленому коментарі. Слава Україні! Що робити, щоб люди не забували про Маріуполь, щоб не забували про героїв і про ті втрати, які несе наша держава? Частіше людям ходити на кладовище, реально, там, коли прощання якесь, щоб вони трохи побули в цій обстановці, трохи відчули, яке це горе. Свобода не дається просто так. Для того, щоб отримати свободу, треба пролити кров. Хтось втрачає рідних, хтось втрачає себе, хтось віддає себе, своє життя найдорожче, що є. Хтось втрачає свої кінцівки, руки, ноги, стає інвалідом, стає тяжко пораненим. Тобто просто так свобода не дається. Якщо люди не будуть приймати участь в яких суспільних моментах, то вже їх дітей будуть мобілізовувати інша держава для своїх якихось інтересів. Як от було там, коли окупували там Бердянськ, вони почали їм зразу повістки роздавати. Цивільне життя. Мінус нога. От воював уже. Все одно не заспокоївся. Все одно допомагаєш. Робиш якісь збори. Книгу написав. Постійно популяризуєш хлопців, які загинули, або вшановуєш пам'ять, або просто пишеш вірші. Я не знаю, навчаєш людей всякі тактикульні штуки. Не сидиш на місці і все одно до останнього ти допомагаєш. Скільки, я не знаю, це не то, що, знаєш, навіть приклад, це треба цим піздюкам, які не хочуть іти воювати, реально, знаєш, твою книжку, там, твоє обличчя всім показувати, щоб вони брали приклад. Ти для мене, дійсно, як справжній воїн, справжній чоловік. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі. Друзі, ми завели Patreon, щоб у вас була змога підтримати виробництво наших випусків. Наразі можна підписатись всього за $1, і таким чином ви будете причетними до нашого YouTube каналу і допоможете нам не збанкрутіти.